Ласкаво просимо на мій канал, де ми даємо вам поради щодо того, як виживати та процвітати в різних частинах світу. Сьогодні ми говоримо про Великобританію і про те, як адаптуватися, якщо ти з України. Ласкаво просимо у мій канал, де ми даємо вам поради шкаду того, як визивати та процвітати процвітити різних частинах світу. Есохад нема говоримо про Великобританію, а й те, як адаптувати як шкутай з України. Перш за все вивчіть мову. Хоча багато людей у Великій Британії розмовляють англійською, є деякі регіональні акценти та сленг, до яких може знадобитися звикнути. Пройдіть курс англійської мови або попрактикуйтеся з носіями мови, щоб покращити свої навички спілкування. Перш все, вивчіть мову. Хоча бахаул ядиї ю у Великій Британії розмов яєт ансікою, єдиє киреаенальни акценти та до доякайк моз знаду убити звикнути. Пройдет курс ансіської мови і боу по практику висізія зедно саями мови, шкаби покращити свої навик кай спикюване. Далі ознайомтеся з місцевою культурою. Великобританія має багату історію та різноманітний культурний ландшафт. Спробуйте нову їжу. Відвідуйте місцеві фестивалі та заходи, долучайтеся до громадських груп, щоб познайомитися з людьми та дізнатися більше про країну. Дали ознайомтеся з язд місцевою Великобританія має мейбахачою історію та райзнаманенні култені ландшафт. Спробуйте нову їзю, відвідуйте місцеві фестивали та заходи, долачайте з яду Ромацкайкхураб, шкаби познає матизія Зед та дізнатися зіябелесаше про Україну. Транспорт також важливий. Громадський транспорт широко використовується у Великій Британії, тож дізнайтеся, як користуватися автобусами, потягами та метро. Ознайомтеся з маршрутами та розкладом, щоб не заблукати та не запізнитися на зустрічі. Транспорт також важливий. У громадський транспорт широко використовується у Великій Британії, тож дізнайтесь, як користуватися автобусами, потягами та метро. Ознайомте з ЄЗ маршрутами та розкладом шкаби Ени заблукийти та Ени запізнити з'єней застричі. Нарешті подбайте про себе. Погода у Великобританії може бути непередбачуваною, тому придбайте теплий одяг і хорошу парасольку. Регулярно займайтеся спортом, щоб залишатися здоровим і зняти стрес. І не забувайте досліджувати природні краси Великобританії, вирушайте на прогулянку в парк або здійсніть подорож у сільську місцевість. Наш та подбит про у себе. Пахадаю у Великобританії мос не непередбачеваною, тому придбайте тепле ад айк хорошою парасокою. Рих'юльяну займайте з яспотом, шкабі залишати з'язду равим, а й зніяти стрес. Айен і забувай до узлайтхювати крейсі в Великобританії, вилашайте Енейпрахюлеку п'яте пак і БУ здиснет падорос ЮСЛЕСКУ Миссивост. Ось і все для сьогоднішніх порад щодо того, як вижити у Великобританії якщо ти з України. Сподіваюся, ви знайшли це корисним. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримати більше порад щодо життя за кордоном. До зустрічі в наступному відео. Оз ай діле диле есохаднешник порад шкаду тоухов, як ю у Великобританії, як шкутай ю країни. Сподиваєся, ви вай знайшли це корисним. Е не забудьте підписати з'єнений мій канал, шкаби утримати белесаше порад шкаду з тієзеєй корданом. До зустрічі п'яте наступному відео.